Сліпий музикант уривки. Розділ перший У подружжя поміщиків Паперських народилася дитина. Хлопчик, названий Петрусем, видавався цілком здоровим, але мати перечувала горе. Невдовзі медичне обстеження показало, що маля сліпе. Сім'я, у якій народився сліпий хлопчик, була невеликою. Крім названих уже осіб, вона складалася ще з батька і дядька Максима, як звали його геть усі домашні і навіть сторонні. Батько був схожий на тисячу інших сільських поміщиків Південно-Західного краю. Він був добродушний, навіть, мабуть, добрий, добре наглядав за робітниками і дуже любив будувати та перебудовувати млини. Ця робота забирала майже весь його час, і тому голос його лунав удома тільки в певні визначені години дня, що збігалися з обідом, сніданком та іншими такими подіями. У таких випадках він завжди вимовляв незмінну фразу: Чи здорова ти моя голубко? після чого сідав до столу і вже майже нічого не говорив, хіба? Коли неколи розповідав щось про дубові вали та шестерні. Ясна річ, що його мирне і нехитре існування мало позначалося на душевному складі його сина, зате дядько Максим був зовсім іншою людиною. Років за десять до описуваних подій дядько Максим був відомий як найнебезпечніший забияка не тільки в околицях його маєтку, а й навіть у Києві на контрактах. Усі дивувались, як у такій поважній з усякого погляду сім'ї, якою була сім'я пані Поперської, народженою Яценко міг удатися такий жахливий братик. Ніхто не знав, як слід з ним поводитись і чим йому догодити. На чемність панів він відповідав грубіянством, а мужикам дарував свавільство і грубощі, на які найсмірніший і шляхтичів. Неодмінно відповідав би ляпасами. Нарешті на велику радість усіх добромисних людей дядько Максим за щось дуже розсердився на австрійців і виїхав до Італії. Там він приєднався до такого самого забіяки і Еретика Гарібальді, що, як жахом переказували пани поміщики побратався з чортом і за ніщо має самого папу. Мабуть, австрійці теж дуже розсердилися на дядька Максима. Час від часу кур'єрку, здавно улюбленій газеті панів-поміщиків, згадувалося в реляціях його ім'я серед очейдушних гарібальдійських сподвижників. Поки одного разу з того ж таки кур'єрка пани не довідалися, що Максим упав разом з конем на полі бою, Розлючені австрійці, що вже давно, очевидно, гострили зуби на завзятого волиняка, що немало не одним, на думку його земляків, держався ще Гарібальді. Порубали його, як капусту. З'ясувалося, однак, що австрійські шаблі не зуміли вигнати з Максима його впертої душі, і вона зосталась, хоч і в дуже попсованому тілі. Гарибальдійські забіяки винесли свого гідного товариша з бійки, віддали його кудись у шпиталь, і от за кілька років Максим несподівано прибув до своєї сестри, де й зостався. Тепер йому було вже не до дуелей, праву ногу йому зовсім одрізали, і тому він ходив на милиці. А ліва рука була покалічена і придатна тільки на те, щоб сяк так спиратися на палицю. Та й, взагалі, він став серйознішим, угамувався, і тільки час від часу його гострий язик орудував так само влучно, як колись шабля. Він перестав їздити на контракти, рідко показувався на людях і більшу частину часу просиджував у своїй бібліотеці, читаючи якісь книжки, про які ніхто нічого не знав, крім припущення, що книжки зовсім безбожні. Він також писав щось, та що писання його ніколи не друкувалося в кур'єрку, то ніхто не надавав їм серйозного значення. На той час, коли в сільському будиночку з'явилася і почала рости нова істота, у коротко стриженому волосі дядька Максима вже пробивалася срібляста просивина. Плечі від постійного підпирання милицями піднялися, тулуп набрав квадратної форми. Чудний вигляд похмуро, сунуті брови, стук милиць і клуби тютюнового диму, якими він завжди повивав себе, не випускаючи з рота люльки. Усе це лякало сторонніх, і тільки близькі до інваліда люди знали, що в порубаному тілі б'ється гаряче і добре серце, а у великій квадратній голові, укритій щетиною густого волосся, працює невгамовна думка. Та навіть і близькі люди не знали, над яким питанням працювала ця думка в той час. Вони бачили тільки, що дядько Максим, повитий синім димом, просиджують часом цілі години нерухомо із затуманеним поглядом і похмуро сунутими густими бровами. Тим часом скалічений боєць думав про те, що життя, боротьба і що в ньому немає місця для інвалідів. Йому спадало в голову, що він навіки вибув з лав і тепер даремно завантажує собою форштат. Йому здавалося, що він лицар, вибитий сідла життям і повалений у прах. Спочатку він не звертав уваги на сліпу дитину, але потім химерна подібність долі хлопчика до його власної зацікавила дядька Максима. Гим так, задумливо сказав він якось, скоса поглядаючи на хлопчика цей малий теж інвалід. Коли скласти нас обох докупи, то, може, вийшов би один всякий такий чоловічок. Відтоді його погляд став спинятися на дитині дедалі частіше. Розділ другий. Дійшовши висновку, що дитина матиме нещасливу долю, якщо її належно не підготувати до життя, дядько Максим узявся виховувати хлопчика на свій розсуд. Малий мав жваву, але нервову вдачу. Він швидко навчився розрізняти людей і предмети. Світ пізнавав за звуком і на дотик. Зовні Петрусь майже нічим не відрізнявся від однолітків, він добре орієнтувався в будинку і на подвір'ї. Незнайомі люди з першого погляду навіть не помічали його вади. Одного дня хлопчик почув, як слуга Йохим грає на сопілці і був вражений чарівною і водночас простою мелодією. Відтоді Петру щовечора вечора навідувався до Йохима, аби навчитися його мистецтва. Помітивши захоплення малого, мати придбала фортепіано і почала займатися з ним музикою. Селянська дудка Йохима подобалася Петрусеві більше, однак він виявив неабиякі здібності, опановуючи фортепіано. Вирішивши, що це буде на краще, дядько Максим запропонував Йохимові заспівати Петрусеві українських пісень. А це буде хлопська пісня? запитав хлопчик. Я розумію по-хлопському. Максим зітхнув, він був романтик і колись мріяв про нову сіть. Ех, малий, це не хлопські пісні, це пісні дужого, вільного народу. Твої діди по матері співали їх на степах по Дніпру і по Дунаю і на Чорному морі. Ну, та ти зрозумієш це колись, а тепер, додав він задумливо, боюсь я іншого. Максим хлопчиком сіли на сіні, і Йохим приліг на свою лавку. Ця поза найбільше відповідала його артистичному настроєві і, подумавши з хвилину, заспівав. Випадково, чи чуйним інстинктом він обрав пісню дуже вдало. Він зупинився на історичній картині. Ой, там на горі та й жінці жнуть. Кожному, хто чув цю прекрасну народну пісню в належному виконанні, напевно, запав у пам'ять її старовинний мотив, високий, протяглий, ніби повитий смутком історичного спогаду. У ній немає подій, кривавих січ і подвигів. Це не прощання козака з милою, не молодецький наскок, не експедиція на чайках синім морем та Дунаєм. Це тільки одна миттєва картина, що спливла вмить у згадці українця, як неясна мрія, як уривок зі сну про історичне минуле. Серед буденного і сірого теперішнього дня в його уяві постала враз ця картина невиразна, туманна, повита тим особливим смутком, яким віє від зниклої вже рідної давнини, зниклої, але ще не без сліду. Про неї говорять і ще високі могили, де лежать. Козацькі кості, де опівночі загоряються вогні, звідки чути ночами важкий стогін. Про неї говорить і народний переказ, і змовкаючи дедалі більше, народна пісня. Ой, там на горі та жінці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть, козаки йдуть. Хлопчик слухав з потьмареним і смутним обличчям, коли співець співав про гору, на якій жнуть жінці, уява тієї ж миті переносила Петруся на висоту знайомої йому скелі. Він пізнав її, тому що внизу хлюпотить річка ледве чутними ударами хвилі об камінь. Він уже знає також, що таке жінці. Він чує брескання сірпів і шурхіт зжатого колося. А коли пісня переходила до того, що діється під горою, уява сліпого слухача миттєво зводила його з вершин у долину. Розділ третій. Завдяки режимові, який заведено було за планом Максима, сліпий у всьому, де можливо полишений був на власні зусилля, і це дало найкращі наслідки. Удома він не здавався зовсім безпорадним. Ходив усюди дуже впевнено, сам прибирав свою кімнату, тримав у певному порядку свої іграшки і речі. Крім того, за змогою Максим приділяв увагу фізичним вправам. У хлопчика була своя гімнастика, а на шостому році Максим подарував племінникові невелику і смирну конячку. Мати спочатку не могла уявити, щоб її сліпа дитина могла їздити верхи і називала братову витівку справжнім божевіллям. Однак інвалід застосував увесь свій вплив, і через два-три місяці хлопчик весело скакав у сідлі поруч з Йохимом, який командував тільки на поворотах. Отже, сліпота не перешкодила правильному фізичному розвиткові, і вплив її на моральний склад дитини було по змозі послаблено. Для свого віку хлопчик був високий і стрункий. Обличчя його було трохи бліде, риси тонкі і виразні. Чорне волосся відтіняло ще дужче білизну обличчя, а великі, темні, малорухливі очі надавали йому своєрідного виразу, що відразу привертав увагу. Легка складка над бровами, звичка трохи подаватися головою вперед і вираз смутку, що часом пробігав, якимись хмарами по вродливому обличчю. Це все, чим виявилася сліпота в його вигляді. Його рухи в знайомому місці були впевнені, однак було помітно, що про жвавість пригнічена і виявляється часом досить гострими, нервовими поривами. Тепер враження слуху остаточно набули в житті сліпого, переважаючого значення. Звукові форми стали головними формами його думки, центром розумової роботи. Він запам'ятовував пісні, вслухаючись в їхні чарівні мотиви, знайомився з їхнім змістом, забарвлюючи його смутком, веселістю чи роздумливістю мелодії. Він ще уважніше ловив голоси навколишньої природи. І, зливаючи невиразні відчуття зі звичними рідними мотивами, часом умів поєднати їх вільною імпровізацією, у якій важко було відрізнити, де закінчується народний, звичний для вуха мотив і де починається особиста творчість. Він і сам не міг відокремити у своїх піснях цих двох елементів. Так злилися в ньому вони обидва. Він швидко засвоював усе, що передавала йому мати, яка вчила його грати на фортепіано, але любив також і Йохимову дудку. Фортепіано було багатше, звучніше і повніше, але воно стояло в кімнаті. Тим часом як сопілку можна було брати із собою в поле і її. Переливи так неподільно зливалися з тихими зітханнями степу, що часом Петрусь сам не міг збагнути, чи то вітер навіває здалеку невиразні думки, чи то він сам добуває їх зі своєї сопілки. Це захоплення музикою стало центром його розумового зростання. Воно заповнювало і урізноманітнювало його існування. Максим користувався цим, щоб знайомити хлопчика з історією його країни, і вся вона пройшла перед уявою сліпого, сплетеною зі звуків. Зацікавлений піснею він знайомився з її героями, з їхньою долею, з долею своєї батьківщини. Звідси виник інтерес до літератури, і на дев'ятому році Максим почав перші уроки. Отже, день хлопчика був заповнений. Не можна було поскаржитися, що в нього замало вражень. Здавалося, він жив повним життям, наскільки це можливо для дитини. Здавалося також, що він не усвідомлює і своєї сліпоти. А проте якийсь дивний недитячий смуток вже ж таки проступав у його характері, Максим пояснював це браком дитячого товариства і намагався це надолужити. Тим часом у сусідньому маєтку підростала ровесниця Петруся. Від перших років життя маленька Евеліна дивувала рідних своїм дорослим характером. Якось дівчинка зненацька натрапила на Петруся, коли той відпочивав на горку біля річки. Її привабили чарівливі звуки сопілки, але звиклий до самотності хлопчик прогнав непроханого гостю. Коли ображена Евеліна пішла, Петрусь пошкодував, що втратив можливість поспілкуватися з незнайомкою, яка мала напрочуд приємний голос. А за кілька днів, сидячи на тому самому горбку, він почув тихі кроки. Вона йшла тихо. Берегова галька легко шароділа під її ногами, і вона наспівувала півголосом польську пісеньку. Слухайте. гукнув він, коли вона з ним порівнялася. Це знову ви? Дівчинка не відповіла. Камінці так само шаруділи під її ногами. В удаванні безтурботності й голосу, що наспівував пісню, хлопцеві вчувалася ще незабутна образа. Однак, пройшовши кілька кроків, незнайома зупинилася. Дві-три секунди тривало мовчання. Вона – Перебирала в цей час букет польових квітів, який тримала в руках, а він чекав відповіді. У цій зупинці і подальшому мовчанні він уловив відтінок навмисної зневаги. Хіба ви не бачите, що це я? спитала вона нарешті з великою гідністю, скінчивши з квітами. Це звичайне запитання боляче відгукнулося в серці сліпого. Він нічого не відповів, і тільки його руки, якими він упирався в землю, судомно вхопилися за траву. Однак розмова вже почалася, і дівчинка, і далі, стоячи на тому самому місці і пораючись зі своїм букетом, знову запитала: хто тебе навчив так гарно грати на сопілці? Йохим навчив, відповів Петрось. Дуже гарно, а чому ти такий сердитий? Я не серджусь на вас, стиха мовив хлопець. Ну, то й я не серджусь. Давай гратися вкупі. Я не вмію гратися з вами, відповів він, похнюпившись. Не вмієш гратися? Чому? Так. Нічому ж? Так, відповів він ледь чутно і ще дужче похнюпився. Йому не доводилося ще ніколи говорити з кимсь про свою сліпоту і простодушний тон дівчинки, що з наївною наполегливістю ставила ця запитання, відгукнувся в ньому знову тупим болем. Незнайома зійшла на горбок. Який ти смішний, заговорила вона з вибачливим жалем, сідаючи поруч нього на траві. Це ти, мабуть, тому що. Ще зі мною не знайомий? От узнаєш мене, тоді перестанеш боятися. А я і не боюся нікого. Вона говорила це з безтурботною ясністю, і хлопець почув, як вона кинула собі у фартих купу квітів. Де ви взяли квіти? спитав він. Там мотнула вона головою, показуючи назад. На луках? Ні, там. Значить, в гаю. А які це квіти? Хіба ти не знаєш квітів? Ах, який ти чудний, справді ти дуже чудний. Хлопець узяв у руку квітку, його пальці швидко і легко торкнулися листка і віночка. Це жовтень, сказав він, а ось це фігалка. Потім він схотів тим самим способом ознайомитися і зі своєю співрозмовницею. Взявши лівою рукою дівчинку за плече, він правою став обмацувати її волосся далі повіки і швидко пробіг пальцями по обличчю, подекуди зупиняючись і уважно вивчаючи незнайомі риси. Усе це було зроблено так несподівано і швидко, що дівчинка вражена подивом не могла сказати й слова. Вона тільки дивилася на нього широко відкритими очима, у яких відбивалося почуття близьке до жаху. Аж тепер вона помітила, що в обличчі її нового знайомого є щось незвичайне. Бліді тонкі риси застигли на виразі напруженої уваги, що якось не гармоніювала з його нерухомим поглядом. Очі хлопця дивилися кудись цілку... дуже до того, що він робив, і в них дивно мінився відблиск прозахідного сонця. Усе це здалося дівчинці на одну хвилину просто важким кошмаром. Звільнівши своє плече з руки хлопця, вона раптом схопилася на ноги і заплакала. Навіщо ти лякаєш мене, поганий хлопчиську? заговорила вона гнівно крізь сльози. Що я тобі зробила? Навіщо? Він сидів на тому самому місці, спантеличений з низько похиленою головою, і дивне почуття, суміш досади і приниження сповнило болем його серце. Це вперше довелося йому зазнати приниження каліки. Уперше довідався він, що його фізична вада може викликати не саме жаль, а і ляк. Звісно, він не міг ясно усвідомити тяжкого почуття, що гнітило його. Але від того, що усвідомлення це було неясним і невиразним, воно спричиняло не менше страждань. Почуття пекучого болю і кривди підступило йому до горла. Він упав на траву і заплакав. Плач цей ставав дедалі дужчим. Судомні ридання стрясали все його маленьке тіло, тим більше, що якась природна гордість змушувала його гамувати цей вибух. Дівчинка, що була збігла вже з горбка, почула ці глухі ридання і здивовано повернулася. Бачачи, що її новий знайомий лежить обличчям до землі і гірко плаче, вона відчула співчуття, тихо зійшла на горбок і зупинилася над тим, що плакав. Слухай, заговорила вона тихо, чого ти плачеш? Ти, мабуть, думаєш, що я пожаліюся. Ну, не плач, я нікому не скажу. Слово співчуття і ласкавий тон викликали в хлопця ще більший нервовий вибух плачу. Тоді дівчинка присіла біля нього навпочепки. Просидівши так з півхвилини, вона тихо торкнулася його волосся, погладила його голову і потім, з лагідною наполегливістю матері, яка заспокоює покарану дитину, підвела злегко його голову і стала витирати хусткою заплакані очі. Ну, ну, годі, заговорила вона тоном дорослої жінки. Я давно не серджуся. Я бачу, що ти шкодуєш, що налякав мене. Я не хотів налякати тебе, відповів він, глибоко зітхаючи, щоб угамувати нервові напади. Добре, добре, я не серджуся. Ти ж більше не будеш? Вона підвела його з землі і намагалася посадити поруч себе. Він послухався. Однак ти дуже чудний, задумливо, співчутливо сказала вона. Я не чудний, відповів хлопець, із жалібною гримасою. Ні, я не чудний. Я, я сліпий. Сліпий, мовила протяжно, і голос її затремтів. Начебто це сумне слово, тихо сказане хлопцем, завдало незгладного удару і в її маленьке жіноче серце. Сліпий, повторила вона ще більш затремтілим голосом і, нібито шукаючи захисту від непереможного почуття жалю, що охопило всю її. Вона ратом обвела шию хлопця руками і притулилася до нього обличчям. Вражена незпастю сумного відкриття, маленька жінка не втрималась на висоті своєї солідності і, обернувшись раптом, на засмучену і безпорадно в своїй засмученості дитину вона й сама гірко і безутішно заплакала. Відтоді Евеліна і Петрусь стали друзями. Дівчинка часто навідувалася до свого приятеля і разом з ним навчалася різним наукам у дядька Максима. Минули роки. Петро та Евеліна вже давно кохали одне одного, але юнак не наважувався освідчитися, бо вважав, що буде тягарем для своєї обраниці. Розуміючи це, Евеліна сама сказала, що стане його дружиною. Якось Петро, його мати Евеліна та їхні знайомі поїхали до монастиря, який знаходився неподалік. Сонце вже схилялося, коли маленьке товариство підійшло до замкнених дверей дзвіниці, покинувши Максима на ганку однією з чернечих келій. Молодий, тонкий послушник у рясі і гостроверхі шапці стояв під склепінням, держачись однією рукою за замок замкнених дверей. Недалеко, наче розполохана зграя птахів стояла купка дітей. Було видно, що між молодим послушником і цією зграйкою жвавих хлопчаків відбувалася нещодавно якась сутичка з його трохи воємничої пози та з того, як він тримався за замок, можна було зробити висновок, що діти хотіли пробратися на дзвіницю слідом за панами, а послушник відганяв їх. Його обличчя було сердите і бліде, тільки на щоках плямами виступав рум'янець. Очі молодого послушника були якісь дивно нерухомі. Ганна Михайлівна перша помітила вираз цього обличчя і очей і нервово схопила за руку Евеліну. Сліпий прошепотіла дівчина трохи злякано. Тихше, відповіла мати, ще. Ти помічаєш? Так. Важко було не помітити в обличчі послушника дивної схожості з Петром, та сама нервова блідість, ті самі чисті, але нерухомі зіниці, той самий неспокійний рух брів, що насторожувалися при кожному новому звукові і бігали над очима, наче щупальця взляканої комахи. Його риси були грубіші, уся постать незграбніша, але тим виразнішою виступала схожість. Коли він глухо закашлявся, схопившись руками за запалі груди, Ганна Михайлівна дивилася на нього широко розкритими очима, наче перед нею раптом з'явився привид. Переставши кашляти, він одімкнув двері і, спинившись на порозі, спитав трохи натріснутим голосом Хлопців нема? Киш кляті! Метнувся він у їх бік, усім тілом, і потім, пропускаючи вперед юнаків, сказав голосом, що в ньому чути було якусь крадливість і жадібність. Дзвонареві, пожертвуйте скільки-небудь, ідіть обережно темно. Оце товариство почало підніматися сходами. Ганна Михайлівна, яка раніше вагалася перед незручним і крутим сходом на гору, тепер з якоюсь покірливістю пішла за іншими. Сліпий дзвонар замкнув двері. Дядько, дядечку, пустіть, залунали за дверей тонкі дитячі голоси. Пустіть, дядечку, хороший. Дзвонар сердито кинувся до дверей і несамовито загрюкав кулаками по залізній обшивці. Геть, геть, кляті, щоб вас грім побив, кричав він, хриплячи і захлинаючись від злості. Сліпий чорт, відповіло раптом кілька дзвінких голосів, і за дверима почувся прудкий тупіт десятка босих ніг, ще кілька східців, і вони всі вийшли на першу площадку дзвіниці. Тут було вже досить високо, але відтулина в стіні вела ще незручнішим проходом вище. З останньої площадки краєвид відкривався широкий і чарівний. Від усієї картини, що стелилася внизу, віяло тихим спокоєм і глибоким миром. Однак тиша, що запала серед невеличкого товариства, мала і іншу причину з якогось загального збудження, що впливало, певно, з відчуття висоти власної безпорадності, обидва сліпі підійшли до кутів Просвітів, і стали, спершись на них обома руками, повернувши обличчя назустріч тихому вечірньому вітрові. Помилувавшись краєвидом, товариство рушило до виходу. Петро, однак, залишився, аби поспілкуватися зі сліпим дзвонарем. Залишилася також Евеліна, аби потайки послухати, про що вони говоритимуть. Сліпі вважали себе на самоті на вишці. Кілька секунд вони стояли, ніяково нерухомі, до чогось прислухаючись. Хто тут? спитав дзвонар. Я. Ти теж сліпий, сліпий. А ти давно осліп? спитав Петро. Народився таким, відповів дзвонар. «О, другий є в нас роман, той в сім років осліп. А ти ніч від дня відрізнити можеш? Можу, і я можу. Відчуваю, світає. Роман не може, а йому про те легше. Чому легше? жваво спитав Петро. Чому? Не знаєш чому? Він світ бачив, свою матку пам'ятає, «Второпав ти!» Засне вночі вона до нього у вісні і приходить, тільки вона стара тепер, а сниться йому молодою. А тобі сниться? Ні, глухо відповів Петро. Тож бо ні. Це діло буває, коли хто осліп. А хто вже так родився? Петро стояв похмурий і потемніли, наче на обличчя його насунулася хмара. Брови дзвонаря теж раптом звелися високо над очима, у яких видно було такий знайомий Евеліні вираз сліпого страждання. У проході виринула враз із темряви нова особа. Це був вочевидь, Роман. Обличчя його було широке, подзьобане віспою і надзвичайно добродушне. Закриті повіки ховали ямки очей, на губах грала добродушна усмішка. Пройшовши повз дівчину, що притислася до стіни, він зійшов на площадку. Розмахнута рука його товариша влучила йому з боку в шию. Брате. гукнув він приємним грудним голосом, Єгорію, знову воюєш. Вони... Тикнулися і обмацали один одного. На що бісенят впустив? спитав Єгорій українською, усе що зі злістю в голосі. Нехай собі, благодушно відповів Роман Пташки Божі. От як ти їх налякав. Де ви тут бісенята? Діти сиділи по кутках біля град, причаївшись, їхні очі блискали лукавством і почасти страхом. Евеліна, нечутно ступаючи в темряві, зійшла вже до половини першого проходу, коли за нею почулися впевнені кроки обох сліпих, а згори долетів радісний вереск і крики хлопців, що кинулися цілою зграєю на Романа, який залишився з ними. Дорогою додому всі мовчали. Увечері довго не було видно Петра. Він сидів десь у темному кутку. Саду, не відгукаючись, коли його кликала навіть Евеліна, і прийшов навпомацьки в кімнату, коли всі полягали, того дня Петро раптом усвідомив усю жахливість своєї сліпоти, яка раз і назавжди позбавила його можливості бачити світ і найдорожчих людей. Дізнавшись від Евеліни про розмову, яка відбулася між Петром і сліпим дзвонарем, Максим зрозумів, що найбільш озлився на життя і зосередився на своїх переживаннях. Дядько намагався пояснити Петру, що його становище не найгірше, що у світі багато людей, які зазнають більших страждань, але не втрачають віри в життя. Юнак слухав, але не чув. Він заздрив сліпому дзвонареві, навіть сліпому старцю з лідерю, які, хоч і потерпали від голоду і холоду, але не мучилися тими роздумами, що пекли його душу. Згодом Максим переконав небожа вирушити разом зі сліпими жебраками до Почаївської лаври. У тих мандрах Петро зазнав чимало лиха, але душа його стілилася, і додому він повернувся зовсім іншою людиною. Зрештою, відбулося давно очікуване весілля Петра і Евеліни, а за рік у них народилася дитина. Петро дуже боявся, що маля успадкує його сліпоту, однак цього на щастя не сталося. Коли лікар повідомив, що дитина здорова, Петру здалося, ніби він на мить побачив світ. ЕПІЛОГ минуло три роки. Численна публіка зібралася в Києві під час контрактів слухати оригінального музиканта. Він був сліпий, але чутка розповідала чудеса про його музичний талант та про його особисту долю. У залі запала глибока тиша, коли на естраді з'явився молодий чоловік з гарними великими очима і блідим обличчям. Ніхто не сказав би, що він сліпий, якби ці очі не були такі нерухомі та якби його не вела молода білява дама, як говорили дружина музиканта. Живе почуття рідної природи, чуйний оригінальний зв'язок з безпосередніми джерелами народної мелодії відбивалася в імпровізації, яка лилася з під рук сліпого музиканта. Багата на барви, гнучка і співуча, вона бігла дзвінким струмком, що підносячись урочистим гімном, то розливаючись за душевним журним мотивом. Здавалося, часом то буря гучно гримить у небесах, розкочуючись у безмежному просторі, то лише степовий вітер дзвінить у траві на могилі, навіваючи неясні мрії про минуле. Коли він замовк. Грім оплесків захопленої юрби наповнив величезний зал. Сліпий сидів з похиленою головою, здивовано прислухаючись до цього гуркоту. Та ось він знову підняв руки і вдарив по клавішах. Багатолюдний зал вмить приник. У цю хвилину увійшов Максим. Він уважно оглянув цю охоплену одним почуттям юрбу, яка звернула на сліпого. Жадібні палкі погляди. Старий слухав і чекав. Він більше ніж хто інший у цій юрбі розумів живу драму цих звуків. Йому здавалося, що ця могутня імпровізація, яка так вільно лилася з душі музиканта, раптом урветься, як раніше, тривожним, болісним запитанням, що відкриє нову рану в душі його сліпого вихованця. Але звуки росли, міцніли, повнішали, ставали дедалі владнішими, захоплювали серце об'єднаної і завмираючої юрби. І що більше прислухався Максим, то ясніше звучав для нього в гріслі погапіаніста, знайомий мотив. Так, це вона, гамірна вулиця. Ясна, гримуча, повна життя хвиля котиться, роздрібнюючись, виблискуючи і розсипаючись тисячею звуків. Вона то підноситься, зростає, то спадає знову до далекого, але безугавного рокоту, залишаючись повсякчас спокійною, гарно, безпристрасною, холодною та байдужою. І враз серце Максима впало. З-під рук музиканта знову, як і колись. Вирвався стогін, вирвався, продзвенів і завмер. І знову живий роки, дедалі яскравіший і сильніший, виблискуючий і рухливий, щасливий і ясний. Це вже не самий стогін особистого горя, не саме сліпе страждання. На очах старого забриніли сльози. Сльози були і на очах його сусідів. Він прозрів, так це правда, він прозрів, думав Максим. Серед яскравої і жвавої мелодії, щасливої, вільної, як степовий вітер, і як він безжурної серед строкатого і широкого гомону життя, серед то сумного, то величного мотиву народної пісні, де далі частіше, де далі наполегливіше і дужче проривалася якась нота, що брала за душу. Так, так, мій хлопчику, думкою підбадьорював Максим. Спобігай їх серед веселощів і щастя. Через хвилину над зачарованою юрбою у величезному залі владна і захватна стояла вже сама тільки пісня сліпих Подайте сліпеньким ради Христа. Але це вже було не прохання милостині і не жалісний зойк, заглушуваний гамором вулиці. У ній було все те, що було й раніше, коли під її впливом обличчя Петра. Перекривлялася, і він тікав від фортепіано, неспроможний боротися з її роз'їдаючим болем. Тепер він подолав її в своїй душі і скоряв душі цієї юрби глибиною жахом життєвої правди. Це була пітьма на тлі яскравого світла, нагадування про горе серед повноти щасливого життя. Здавалося, ніби удар розітнувся над юрбою, і кожне серце тремтіло, начебто він торкався його своїми руками, що швидко бігали по клавішах. Він давно вже замовк, але могильна тиша проймала юрбу. Максим похилив голову і думав: так, він прозрів. Замість сліпої і невгамовної егоїстичної муки він носить у душі відчування життя. Він почуває і людське горе, і людську радість. Він прозрів і зуміє нагадати щасливим про нещасних. І старий солдат дедалі нижче схиляв голову. От і він зробив своє діло. і він немарно прожив на світі. Йому говорили про це повні сили, владні звуки, що стояли в залі, панували над юрбою. Так, дебютував сліпий музикант.